цьому році дуже хороша видалася осінь в Нікопольському районі, грибна прямо. Грибів дуже багато. Уже виїжджаємо 26-й раз, насобрали декілька разів по 40 кілограм. Гриби немає куди ставити. Повний підвал, все консервірване в банках, будемо їсти. Ну а що робить? Міста грибні в Нікопольському районі кругом, в будь-якій посадці. Куди заходиш, грибів валом. От зараз ми докажемо. Приїхали ще в одну посадочку, зараз будемо проходити і дивитися, де є грибочки. Ну і так, поїхали. Ну, не пройшовши метра, зразу бачимо гриби. Все. Ну, понятно, як їх не зрізати, да? Раз. Ой, які хороші. Які грибочечки. Ну, красота. Красота. Видно, що вже зрізали ось. Може ми, може ще хтось ось. І вони знову ось сім'ї ростуть, виростають. Це вам вішенка. Вішенка – це така штука, що їй тільки дай. На чому вона виросте? І солома підходить, і підходить, ну все, люба целюльоза. Відмерлі дерева, всякі ось пеньки. На цьому пеньочку вішенка буде рости год 5, може більше. І так, поїхали. Почнемо. Поки молоденькі, ще морозів немає, вони не померзли. От такі от чудові сім'ї. Ух, красиві. Ах, пахне так хорошо прямо. Такі сім'ї молоденькі ми будемо зараз зрізати. Через недільку вже вдарять морози, вони все одно померзнуть і грибів не буде. Тому треба всі молоді зрізати. Так, буду класти сюди на кубку, щоб без листячка. Все ще полізли красунчики. Отак. Отак. От, багато хто подивився моє предыдущее відео, там, де я 14 кілограм грибів насобирав. Поїхали по посадкам шукати. Багато хто не знайшов грибів. І дивуються, кажуть, типа, Саня, ти, мабуть, спеціально десь там понакупляв грибів. От, манюськи є ще, вони можуть і підрости, в принципі, до зими ще можуть і вспіть. Лучше ще разочок потім приїду. Ось ще маленькі лізуть. От такі вже можна, в принципі, зрізати, вони хороші будуть. Отакі грибочечки. Вони такі красивенькі. І кажуть, Саня, ти, мабуть, накупляв грибів, натикав їх спеціально. Тому що ми шукаємо, не можемо знайти. Найшли пару якихось там поганок і все, і то боїмося їсти. Ну це правильно, що ви поганки боїтеся їсти, ну а гриби вже бачите, да, ростуть на пеньках, ніхто їх нікуди не тикає і не купляє. Того треба їхати і збирати, поки вони є. Хопа! І так перегружаємо наші грибочки. Пакет. Чорний пакет. Отак. Все. Остаються ще маленькі грибочки. Там, тут. Це на следующий раз. Отак. Все. Пошли далі. Так, ну ходімо далі. Я покажу ще, де є грибочки. Опа. Грибочки, як правило, ютяться гливи або на спиляних пеньках. А також вони бувають на завалах, на таких повалених деревах. Я вже колись показував, ну, ще разочок скажу. От, йдемо. Це повалений сухостой. От, може якась буря там була. От. Отакі вже вони не дуже молоді, старуваті. Це покриті трошки міцелієм, тому їм треба робити хорошу термообробку. Треба обробляти їх, варити, а потім жарити. Читав недавно, Фейсбук заходив, що в Томаківському районі і Марниці десь там отруїлися їстівними грибами люди. Так от, хочу вам сказати, для того, щоб не труїтися їстівними грибами, такими як глива або печериця, їх не треба збирати вдоль траси автомобільної. Чого? Гриб, я вже казав, така штука, яка натягує в себе токсини. І вихлопи газів автомобільних, і прочі біля заводів, біля хімічна промисловість, вже майже всюди викиди. От, вони натягують всяку гидоту, і ними можна отруїтися. А ще можна їстівними грибами отруїтися, коли не зробити їм нормальну термічну обробку. Тобто можна отак просто взяти на кострі пожар і з'їсти, і все, до свідання. Або, наприклад, не проварити нормально, і все, і теж. Хоч гриб їстівний, але можуть бути розлати травлення, можуть бути галюцинації, втрати свідомості можуть бути. Треба пити багато води, викликати скору і нудоту викликати в себе. Все, вон, два грибочки спиляв, кидаємо, ідемо далі.
І ще тут залишалися такі грибочки на пеньку. Ще вони виростуть, ще можна, якщо буде тепло в цьому році, то ще можна буде приїжджати і пиляти їх скільки треба. І ще 50 кілограмів збираю. Опа, грибочок. Опа, ще грибочок. Ідем. О, воно грибочки. Головне знайти слід. От їх ми і будемо різати. От і маленькі не будемо ще, то в следующий раз ми приїдемо. А оці будемо різати. Такі грибочки. Виросли на дереві. Опа! Ждали, поки коваль приїде і зріже їх. Прям буває так, заходиш в посадку, вони кричать: коваль, коваль, зріж нас! Ну все, зрізав. Все. Нормально. 8 місць хороших таких. Або одне здорове. Полізайте в лукошко. Що там? Ще зверху побачила? А як же ж туди? Це драбину треба з собою брати. Так? Да? Чи крила мені треба якісь придумати. Хоп. А ми так акуратно. І достали. Да? І ніхто не бачить. Гриб таки заховався, зверху дивиться. Грибники ходять, він думає, їх задобували. Куди не залізеш? Не йдуть. Такий молоденький, хороший. Оці маленькі хай остаються. І збирати можна не тільки вішенки, можна ще збирати і шампіньони. Шампіньонів в Нікопольському районі дуже багато. Це типові шампіньони. І ще раз показую для тих, хто пропустив першу часть. Шампіньон. Отакого от виду. Це молоденький грибочок ось. Він похожий на магазинський, той, що продається в АТБ, в упаковках і в інших супермаркетах. І на ринку. От ми його підріжемо. От. Оце шампіньон. Він ще закритий. Оце шампіньон вже взрослий, він вже відкритий. От, перевертаємо. В нього тут отака от пластинка такого кольору. Світло-коричневого, такого більше на рожевий похожий. Да? Коли він старіший, шампіньон, в нього такі ярко виражені, прямо коричневі пластинки. От. Ось ще один шампіньончик. Отакі коричневі пластиночки. І оцей теж ми, якщо приберемо, там ще не дуже видно. Ну, пластиночки такі от, починають коричневіти. От. Це все шампіньончики. Їх можна їсти. Це нормальні гриби. Класні, їстівні. Шампіньони набагато вкусніші, чим вішанки і остальні грибочки. От такі класні. Можна їх не боятися, сміливо їсти. Всі їдять. Всі, кому я показував, всі з'їли і живі. Ось. Ми вже приїхали після морозів, гриби померзли, це вже новенькі полізли після дощу. Оттепель час, друге бабє літо, чи третє вже, мабуть. От, вони ховаються, їх дуже важко зараз знайти, гриби, воно то, що листя дубове, що гриб, оце лежить, не видно нічого. От. Ну, треба дивитися внимательно просто, і можна знайти. Їх багато на самом ділі, вони ховаються хорошо. Ще дуже багато у нас таких грибочків росте на деревах. Багато хто їх називає опеньки. Ну, я думаю, що це не опеньки. Я не знаю, що це за грибочки. Може хто, якщо в курсі, да, отакий вони вигляд мають. Якщо хто в курсі, напишіть в коментарях, підкажіть, що це за грибок такий. Я не знаю, вони отак на деревах ростуть, на пеньках ростуть, їх дуже багато. Вони похожі на опеньки, я не знаю. Ну, може це опеньки якісь. Ну, їх там куча лізе. Молоденькі такі, манюські лізуть. Вон, отакі. Що це за грибочки? Лизенько, візьми прямо так, от, покажи. От. Якщо хто знає, відпишіться, пожалуйста. Тому що грибів таких дуже багато лізе. Ну, якби, якщо вони не сідомні, то не сідомні. Якщо сідомні, так сідомні. Це ж хорошо було б нарізати, якщо сідомні. Ще дуже багато таких грибочків у нас росте. От такі красиві, так? Да? Симпатичні. Ну, такі грибочки треба тільки сушити і продавати на дискотеки, щоб танцювалися до утра.
Ну, це молоденькі ще. І тут далі молоденькі йдуть. Їх ми, мабуть, оставимо. Різати не будемо. На що нам такі молоденькі, так? Да? Манюськи. Чик. Ось такі більшенькі. Можна зрізати. Все. Хорошенькі. Ростіть. От такі здорові гриби. В следующий раз приїдем і вас зріжем. Отак, да, не достаю. Все. Зрізали. І ось ще тут трошечки є. Так. От і все. Вот такая вот вешенка королевская. Есть вот такая коричневая, есть трошки серіша. Все это один и тот самый сорт. Еще сорт, и это тоже. Прямо из-под коры. Сейчас выковыряем. Тут вот. Прямо все. Вот так. Хорошо. Дивиться, надо все очи. Потому що буває, так проходиш з одної сторони дерева, не побачив. А з другої потім заходиш случайно, раз грибочка. От. Ріжем грибочки. Ріжем. І раз тут ще ось такі. Розгрібаємо лися. Лися з дерев попадало. Мороз був, просто все підмерзло, вже попадало, поприкривали гриби. Не дуже видно, звісно. Ну грибочки вогого тут. І ще під листям. Треба розгортати, треба дивитися, треба шукати. Ось ось більш старіший такий шампіньон. Ближче покажи. Ось. Де більше такий старший шампіньончик, хоча він і маленький. Він такий більш коричневіший. А ті, що молодші, вони такого кремового цвіта. О, бежевого. От. І оце молоденький взагалі такий шампіньончик. Це шампіньони, це сідобні грибочки. Є ще такі самі на них похожі, зонтики називаються. Теж в них отак порвана верхушечка, тільки білі от пластиночки знизу, то зонтики. Я казав, що бліді поганки спеціально, щоб люди не собирали, тому що мені треба було насобирати спочатку. А то зонтики і стівний гриб, його всі люблять. Теж дуже хороший гриб. Отакий зонтичок красивий я вирізав. Багато хто собирає тільки шляпку від нього. Ми візьмемо весь. Отакий він має вигляд. Такий перепаний, юбочка. Білі пластинки. Ось такий. Їстівний гриб. Кожен раз, коли я приїжджаю на гриби і ріжу їх в такому кількості, мені пишуть кучу коментарів. Саня, де ти їх береш? Грибів немає. Ребята, треба знати волшебне слово. Гриб появись і гриб отявись. Я коли виїжджаю, кажу, гриб отявись. І гриби пропадають. Все. Отявись. Оп, пропали. Гриб появись. Ось його, появився. Опа. Щоб ще він появився, треба так казати. Гриб появись. Раз, появився. Появись. Раз, появився. От. А хто такого не вміє робити, то в тих не появляються гриби. Вони не знають, що вони тут є. Вони кажуть, блін, немає грибів, облазили всю посадку. Де шукати? Ось його, вокруг пеньків шукати. Ось його тут шукати. Ось його де шукати. Все, ось його нашукали. Єсть грибочки? Єсть, ребята, грибочки повно. Отак. Цюп-цюп-цюп його в пакетик. Цюп-цюп-цюп. Цюп-цюп-цюп. Іноді не все так просто. Буває, гриби
от тобі, пожалуйста, лізуть і кажуть, ріж мене, а бувають такі, що не кажуть, просто заховалися десь за корою, бачимо кору, раз відкинули, опа, там грибочки, раз, розгорнули, зрізали, все, маємо грибочки, в пакет. Буває така ідея, що тут таке гніздечко, пташечка там жила колись, напевно. Або на зимовку буде прилітати ще. А спускаємося нижче пташечки і дивимося. Якщо не застрані, значить грибочки хороші. Бо під гніздом вони можуть бути біленькі. О, отак, вдома почистимо. Все. Ось така хороша вішеночка. Це взагалі така класична сіра вішенка. Дуже часто гриби ховаються під такими гіляками. Ну, понятно, вони ховаються, щоб їх не зрізали. Треба просто уважно дивитися, знайдете 100%. Так. Ось. Під гілячками заховалася така красива сімейка. Росте собі тихенько і думає, що я її не бачу. Да? Хороша. Нема навколо, дивимося. Оп-оп, нема, все, йдемо далі. І ось тут трошечки. Опа. Трошечки тріньки наросло, так, да? Слігана. Такий коржик хороший, да? Наріс. Прям огонь. А ну так на заставочку мені. Ось. Та ти що? Що, поїхали? Обрізати. Ого. Оце. Такий коржець, я тобі скажу, диви. Огонський. Диви, який. Красавець. І все продовження слідує ще. О. Отак. Оце прицепився. Ди. Це нам не треба. Все. Ось. А якщо уважно подивитися, то можна ще з другої сторони знайти. Ось тут прямо. Так. Обрізаємо. Ще коржець. Ще дивися є. Що ти будеш робити з ними? Я не знаю прямо. Це знатна така. Опа, срез такий знатний. Ну, і на цій ноті, я думаю, будемо закінчувати сьогодні відео. Опять назбирали повний багажник. Не знаю, везти на базар не будемо. Будемо красиво їх маринувати, складати у баночки. А зимою ми знайдемо з ними, що робити. До картошечки зимою хорошо вони йдуть, просто... Це ще як гості, водочка, все, можна сісти нормально, закусити. От така красота у нас росте в Нікопольському районі. А ті, хто кажуть, що грибів немає, вони брешуть, нагло брешуть. Грибів повно. Хорошо бродіть по світу, з карамелькою за щікою, і ще одна для друга, за другою за щікою. Ось скільки грибочків нас забирали. О, ну це так, пройшлися. Шостий пакет. Оце 6 пакетів таких насобирали. Я не знаю, грибів дуже багато. Валом просто. Нереально. Хочеться ходити і ходити, і збирати, нема времени. Треба працювати, треба трудитися. Роботи отак вдома. Консервувати, чим банки мити треба. На рибалку поїдемо завтра. Все. Самий частий гость наших посадок – це вішенка. За вішенкою йдуть по рейтингу далі шампіньони. Після шампіньонів – зонтики. І ще є такий замечательний гриб, який називається синіножка. Ну, тут кажуть на нього синіножка, а взагалі він називається ліловоножка або рядовка. Попросту говоря, рядовка – це східобний гриб, дуже вкусний, класний. От я покажу, який він є. От наступили, случайно, навіть на нього. Тому що його під листям, все вкрите листям, його практично не видно. От такий він має фіолетовий цвіт. Ну, тут така от у нього фіолетова ножка, фіолетового цвіту. Якщо пошукати, тут можна ще їх знайти 100%, тому що вони по одному не ростуть. Гриби всі ростуть грибницями. О, ось ще один є. О, знайшли. Дивіться. Ось така рядовочка. Ось така от фіолетова
ножичка в неї фіолетовий-фіолетовий такий колір має, а зверху такий коричневий. І теж нічим не спутаєш, це рядовка. Ось така лілова ножка, рядовка. Ще шукаємо, ще повинні бути. Шукаємо уважно. Тут нема. Так. О, пожалуйста. Ну все. Ні, це щось друге. Все. Похоже на лисичку здорову. Це не синя ножка точно. Це ложна лисичка називається, говорушка. На них кажуть говорушка або ложна лисичка. А ще похоже трохи на степовий опеньок. Дуже слизьке, от степовий опеньок. Я брати не буду. Я не дуже люблю такі от, всякі степові опеньки, лисички, тим більше ложні. Нехай вони полусідобні гриби, не сідобні взагалі, коротше говоря. От рядовочки сідобні, рядовки можна брати, сині ножки. От. От їх ми забираємо. Ще бачимо таку рядовочку, взагалі така фіолетова. О, от така. Молода. Лілова ножка, да, молода рядовочка така. Пожалуйста, сідобний грибочок, отлічний. Забираємо. А, сфоткай ближче, покажи, який він з себе. О, от такий. Красавчик. О, забираємо. От ми йшли і натрапили ще на грибну таку поляну, можна сказати. Ось такі грибочки із себе. Вони дуже похожі на лісні лисички. Тільки лісові лисички настоящі, вони такі більш жовтого цвіта. А ці такі оранжеві. От. На них кажуть лисички в наших краях, в Нікопольському районі. Ну це не лисички, це ложна лисичка. Або говорушка. Ложна лисичка, говорушка. Отак ось. Отакі вони мають вигляд. Це умовно їстівні гриби. Чим вони відрізняються від лисичок? Їх можна їсти після нормальної термообробки. Поварити, пожарити, можна їсти. Ну, вони відрізняються від настоящої з'їдобної лисички тим, що в них немає корисних, корисних свойств, значить, вони не мають. І їх дуже багато їсти не можна, щоб не було ніякого там розладу травлення. А так, в принципі, ці грибочки в наших краях збирають і їдять. Це непогані гриби, молоді. От попав я на таку полянку з шампіньйонами. О, оце скарб, настоящий клад. Оце понаходив. Отлічні шампіньйони. Не дуже молоденькі, звісно, але й такі молоденькі попадаються. І старенькі. Ну багато. Наїстись можна. О, отакі шампіньйончики. Їдемо далі. Оце ще сховалось. Парочка. Так. І так. О. Отак. Ось. Ось такий клад знайшов. Замечательні шампіньончики. Прекрасно. Збираємо. Це ми заїхали чисто по шампіньйони тепер. То ми вішенок нарізали, а тепер ще й шампіньйончиків наріжемо. Ось така красота. О. Що росте в дубовому лісочку, да? Йдемо далі. Багато хто мені пише, що в них грибочків немає, тому що в них немає завалів. Отаких, валежника немає. Діло в тому, що в нас він із-за того, що в нас є такі люди, які називаються буратіни. Оці буратіни пиляють отакі молоді дерева. Бачите, свіжий спил. Ось, пожалуйста. Свіжесенькі, такі гарненькі дуби пиляють. Ось, воно, покажи. Вон. Ось такі очки терчать. Воно, воно, воно. Так заїжджають прямо в посадку, випилюють цю внутряночку. Причому забирають тільки товсті такі стовбури, ті, що хороші. А ну покажи на другу сторону. Кидають отакі замечательні воно, спилені дерева. Все, вони їх навіть не трогають. Потім, все. Ось такі дерева. Остаються дуби ось. Свіжі, ось понівечені повністю.
От свіже дерево, це спилювали буквально сьогодні вчора. Оце. Ну, це не подобство, звісно, отак допилювати дерева, так відноситься до нашої природи. Звісно, на цих пеньочках через рік, через два з'являться грибочки, вішенки, ми будемо приїжджати, зрізати. Ну це ж не діло. Так можна дожитися до того, що всі посадки будуть випиляні і не буде нічого зеленого зовсім. Тут буде тільки пустиня, пісок і верблюди. І буратіни. От, значить, закінчили ми збір грибів сьогодні. Виділив я кілька видів грибів, які зустрічаються в наших в Нікопольському районі частіше всього, які можна їсти. Я не показував всякі там поганки, все, повикидав те, що лишнє, а те, що хороше, я покажу. І так, почнемо. Самий хороший гриб, який зустрічається, самий вкусний, це, звісно, вішенка. Ось, ну, не буду казати, що він самий вкусний, ну, скажемо, що чаще всього він зустрічається і самий безпечний із них, який можна збирати і взагалі не боятися абсолютно. Це замечательний стінний гриб, вішеночка. Чим він відрізняється? Росте він сім'ями на пеньках, на повалених деревах, везде, там, де є селюльоза, яку він перерабатує. От, пожалуйста, такі білі пластиночки, лопухи такі здорові, його ні з чим не можна спутати. Це стінний гриб, самий замечательний. Є більш такий коричневий, більш сіріший є. Вони різних таких забарвлень, в залежності від дерева, на якому вони ростуть. От, це стінний гриб вішеночка, або глива по-українськи. Другий гриб – це шампіньон, теж, який зустрічається в супермаркетах везде. От він має такі тут темні пластиночки. Якщо старий вже гриб, то коричневі. Якщо молодий, то світліші. Отакий він молодий, отак він виглядає. От, оце трошки старший. От, оце шампіньончик гриб, теж сідобний, вкусний, можна їсти. Так, далі у нас йде гриб лілованога рядовка, або сініножка ще їх називають. Отакі грибочки, отакий фіолетовий колір мають вони. Знизу і пластіночки, і ножечка. І коли старші, вони коричневіють, такі коричневі стають. Це теж їстівний гриб, можна їсти, не боятися, не переживати. Так, слідуючий гриб – це зонтик. Він зламався ось. Отакий здоровий старий зонтик. Уже має отакий вигляд, в нього шляпка порваний. От. На ножці юбочка така є. Білі пластіночки. Це зонтик, гриб, теж їдобний гриб, можна їсти. Жарить, як правило, беруть тільки верхню частину його, оцю. Жарять, а це викидають ножку. От. І є ще такий гриб, який називають лисичка, тут кажуть місні жителі. Ну це не лисичка. Верніше, не справжня лисичка, або лисичка-говорушка, кажуть на неї. Отак, це говорушки ростуть. Це умовно їстівний гриб, він не є с'їдобним, але він не є отруйним. Ну їсти можна, після термічної обробки можна його їсти. Ну не бажано в здорових тільки кількостях їсти, тому що може бути там несварення желудка, все. Так, в принципі, якби. Викидаємо його і не їм. Я тільки їм с'їдобні гриби. Ось. Чотири види с'їдобних грибів, які у нас ростуть і за які можна не боятися, не переживати і їсти. Все. Ось чотири отаких вида. Нема грибів вже. Обшукали все, не можу знайти. Нема в Нікопольському районі грибів, понімаєте або ні?